Эти четыре парня довольно неплохого телосложения решили произвести революцию в мировых стандартах. Я сам был в шоке, когда их первый раз увидел. А что говорить уже о певице Мадонне? Согласна, ну довольно неплохого телосложения. Ты просто завидуешь им. Скажи так, красавчики с голым торсом, в обтягивающих одеждах. На каблуках! Да, ты просто хочешь быть одним из казаков, так и признайся. Я бы не смог с ними работать. Гастрольний графік українського гурту «Казаки» розписаний на місяці наперед. Стокгольм, Амстердам, потім, наприклад, зараз в Балі приїхали. Завжди бажані гості – хлопці в Америці та у Китаї. Взагалі, азіатський ринок, от китайці, вони люблять все необычне, таке яркое, епатажне. Тому ми там дуже популярні, не будемо скривати того, що в Азії ми реально популярні. І все, що для цього знадобилося хлопцям, просто стати на підбори та оголити звабливі торси? Ну, майже так. А ще, бодай хвилину, утриматися на ногах і виконати усі ці надскладні трюки. Не кожна жінка, скажу я вам, упорається з цим і з такою оманливою легкістю. Да, ми много репетируємо, по 3-4 часа буває, ну, якщо є надобність, і більше. І в такому ритмі найстарший учасник гурту Олег живе, увага, вже 16 років, майже половину свого життя. І ще до казаків чоловік уже був відомим українським хореографом. Працював у танцювальній групі «Кварталу 95», ставив номери для Лами і Тіни Кароль. З останньою навіть в Афіни на Євробачення їздив. Справжній успіх. Ну, звісно, у вузьких колах. Це така дуже гібка річ. Та чого там? Народна слава, вона або є, або ні. В Олега її не було. А все ж хотілося з хлопчика з-під танцьовки перетворитися на зірку. Задля цього у 2008-му він навіть брав участь у проєкті «Танцюють усі». Однак до призової трійки так і не дійшов. Здавалося б, плюнь на все і займайся своєю справою. Утім, Олег спробував іще. У 2010-му разом із друзями створив бойсбенд «Казаки». На перший погляд, авантюра. Квартет професійних танцюристів зі скромними і, це м'яко кажучи, вокальними здібностями. Ну, на який успіх тут можна сподіватися? Усе так, але у долі непогане почуття гумору. На одній із перших репетицій хтось з учасників гурту жартома запропонував начепити жіночі туфлі на височених підборах. Що з цього вийшло, вам уже відомо. Ми не первооткривателі, в принципі, танці на каблуках, просто от... Нам понравилась та ідея. Можливо, і не першовідкривачі. Однак те, що до казаків ніхто з чоловіків так манірно на підборах не витанцьовував, це факт. І результат не забарився. Отримали такий відклик. Якщо точніше, мільйони переглядів за кілька днів після прем'єри ролика. А далі перші запрошення на концерти і з ними перші скандали. Куди ж без цього? За кілька місяців після відеодебюту казакам довелося терміново скасувати виступ у Ростові-на-Дону через погрози так званого війська Донського. Суворі громадяни вирішили, що своїми непристойно чуттєвими, як для чоловіків, танцями, гастролери поплюжать саме слово «казаки». Проте сексапільні артисти чхати хотіли на такі зауваження. Ми сочетали мужество і каблуки в наших танцях. Есть грациозные движения, но они ни в коем случае не женственные. В середньовіку мужчин на каблуках взагалі, в принципі, ходили. Однак, аби не дратувати войовничих тезок, концерт усе ж скасували. І конфлікт чоловіків на підборах із чоловіками у папахах луснув, наче мильна бульбашка. Тепер зірки запевняють, їхня назва взагалі походить із японської. І до війська Донського немає жодного відношення. Щоправда, про значення, яке у краю самураїв нібито носить слово «казаки», хлопці ні сном, ні духом. Ну, знаєте, такий вопрос вперше задають нам. І, якщо чесно, так, да, неожиданно. Та нервові системи артистів недовго залишались у спокої. За кілька тижнів на них чекав іще один краш-тест. Тепер уже його влаштувала жінка. Як вам таке? Телефонний дзвінок, ви кажете «Алло», а на тому кінці дроту – сама Мадонна. Спочатку так це прозвучало, так, шутка, не шутка. Та які там жарти! Уже за 2 тижні хлопці були у Лос-Анджелесі і хизувалися своїми м'язами у кліпі світової поп-діви. Музика
після цього, як то кажуть, вони точно прокинулися відомими. От молодці. Не побоялися експериментів з елементом жіночого гардероба. Женські туфлі хочу. Три штуки. Розмір 42, 43, 45. А доки хлопці вигадують, чим би ще здивувати своїх фанатів, ми вирішили допомогти їм із хореографією. Запросили до них двох чарівливих вчительок, прекрасних Таю і Меланію. Так, як вони, вже точно ніхто не танцює. Отже, не дивуйтеся, побачивши у нових кліпах гурту революційно нові рухи. Ну, возможно, такі експерименти будуть. Тобто ми не виключаємо. Тобто це прикольно, класно. Ну, от і добре. Тримайте 5. І з гонорарами порішаємо.